Uh, шановні колеги, наш перший спікер Єгор Соболєв, um, будь ласка, uh, голова ілюстраційного комітету при, кабінет, при Кабінеті міністрів України, розповість про останнє оновлення щодо ходу процесів ілюстрації в Україні. Ар uh, спікер Єгор of Ukraine, will talk on the updates on the illustration процес in Ukraine. Будь ласка. Кожного разу доводиться поправлятися ми не діємо при кабінеті міністрів. Кабінет міністрів вже третій місяць не робить нічого для того, щоб люстрація в Україні відбулася. І я думаю, що якщо люстраційний комітет є, то він зараз просто при Україні. Вся наша діяльність робиться волонтерами. Більше того, кількість волонтерів зростає, і з прийняттям закону про початок очищення судів, ми. Побачили велику кількість правників, правозахисників, професійних адвокатів, просто небайдужих громадян, які розуміють, наскільки важливо очистити суди і доєднуються до цієї діяльності. Одна з останніх новин, яка пов'язана із волонтерством і з ухваленням закону, сталася вчора. Вперше за багато років, наукова педагогічна юридична спільнота. Яка роками використовувалася для того, щоб делегувати Вищу раду юстиції, вищу кваліфікаційну комісію суддів, потрібних владі людей, вийшла з під контролю. Як ви знаєте, вчора в Одесі були бурхливі події, пов'язані з тим, що Сергій Ківалов, один з архітекторів нинішньої системи неправосуддя, в чергове намагався використати науковців для того, щоб делегувати своїх людей у вищу раду юстиції, і вищу кваліфікаційну комісію суддів. Нагадаю, це органи, які мають виключне значення для нормальної і ненормальної роботи суддів, це органи, які підбирають суддів, які контролюють їх і мають право виганяти суддів в Україні. Причому виключне право раніше саме Ківалов і його подільник Андрій Портнов були делеговані Вищою Радою юстиції саме. Цією юридичною науковою спільнотою, і вчора, нарешті, ці люди звільнилися з кріпацтва. Більшість ректорів відмовилася їхати в Одесу на чергове кишенькове зібрання Сергія Ківалова в його академії. Вони утворили власний оргкомітет і провели вчора перше засідання. На ньому було з'ясовано, що. Абсолютна більшість юридичних вишів розуміють, що вони мають стати незалежними, що покладено на них законом високе завдання сформувати свою частину Вищої ради юстиції, вищої кваліфікаційної комісії суддів, має бути виконана за новими стандартами. Ми домовилися, що на їхній з'їзд, який висуне, таких делегатів вищі надзорні органи за судами. Будуть запрошені і громадськість, і журналісти, і навіть студенти юридичних вишів, які мають побачити, як по-справжньому е працюватиме правосуддя в Україні. А збори Ківалова просто не відбулися, тому що туди разом з громадськими активістами прийшли одеські афганці і сказали, що ми не дозволимо цьому збіговиську імітувати. Висунення людей вищі надзорні органи за суддями. Дії активістів повторююся, виключно місцеві одесити зупинили це зібрання, але дії активістів були підтримані рішенням суду. Печерський районний суд Києва виніс рішення, що таке зібрання є нелегітимним. Вчора судовий виконавець зачитав це рішення. Але в результаті збори не відбулися. Це ілюстрація до того, як зараз в Україні відбувається очищення судів. Там, де активісти, правники, правозахисники об'єднуються, де вони активно діють, щоб в їхньому суді, в їхній області по-справжньому почався процес очищення судів, це відбувається. Друга хороша новина за вчора. Абсолютно такий самий процес стався в апеляційному суді Донецької області, де судді повстали і відмовилися обирати стару голову, ставленицю ще Віктора Пшонки, і обрали собі суддю, який ніколи не займав ніяких посад новим головою. В сподіванні, що він дозволить їхньому суду вибудовувати собі незалежність. Ми дуже вітаємо цей процес. Який повторюється, відбувається силами волонтерів, силами громадськості, так як насправді воно і має бути закони в Україні мають в першу чергу виконувати самі громадяни, і ми закликаємо, щоб цей процес продовжувався, щоб в кожному місті, в кожному районі, в кожній області люди об'єднувалися і контролювали, як відбувається процес обрання нових голів судів. А друге, ми звертаємося до всіх органів влади, які повноважні сформувати вищу раду юстиції і вищу кваліфікаційну комісію суддів. Повторюся, це надзорні органи за судами, які мають виключне значення для очищення судової системи її власними силами. Так ось, всі органи, які туди делегуватимуть представників, мають провести відкриті конкурси. З відправлення своїх представників вищу раду юстиції, вищу кваліфікаційну комісію суддів. досить кулуарних домовленостей, досить делегування людей за принципом це моя людина, хай там сидить і представляє мої інтереси тільки через відкриті конкурси законом встановлені дуже серйозні вимоги до таких представників щодо їхнього стажу, щодо їхньої освіти, щодо їхнього досвіду. А громадськість має проконтролювати їхню репутацію, і тільки такі люди мають від прокуратури, від Верховної Ради, від президента від з'їзду адвокатів потрапляти і від з'їзду суддів. Тільки такі люди мають потрапляти в ці ключові для очищення судової системи органи. Хочу сказати, що і тут є хороша новина, це омбудсмен пані Лутковська. Сама вийшла з такою ініціативою і сказала, що хоче разом з люстраційним комітетом організувати прозорий конкурс з відбору свого представника у вищу кваліфікаційну комісію суддів. Річ у тому, що за законом уповноважений справ прав людини є одним з органів, який делегує одного члена вищої кваліфікаційної комісії суддів ми звісно радісно погоджувалися, і такий конкурс буде оголошений найближчим часом. Повторюся, сформувати нормальні органи суддівського нагляду і очищення це зараз ключове завдання суспільства, і ми маємо і проконтролювати, і забезпечити, що туди прийдуть справжні. Професіонали нетерпимі до правосуддя, нетерпимі до хабарів, до тиску на суддів, які очистять систему. Якщо цього не відбудеться, я хочу розповісти погані новини. Ми маємо зусиллями волонтерів попередню інформацію про те, як відбуваються збори суддів, які вперше в історії України отримали право. Обирати собі нових голів, і повторюся, закон про початок очищення судів звільнив усіх старих голів, щоб над ними не було тиску. І з багатьох дуже судів ми маємо, як на мене, невтішні новини. В багатьох судах судді негайно обирають собі головами тих самих голів, яких закон звільнив, які роками їх нагинали, примушували. Робити неправосуддя, маніпулювали ними, і вони, як кріпаки, або, якщо хочете, як повії, знову обирають собі сутенерів. На наш погляд, це абсолютно неприпустима ситуація, і ми зберемо таку інформацію по кожному суду, оприлюднюємо її і будемо раді що з цим робити. Я можу зачитати інформацію по Києву, господарський суд Києва був. Головою до звільнення законом і став головою в результаті нових виборів та сама людина Валерій Князьков. Київський апеляційний господарський суд був головою до звільнення законом і знову був обраний суддями цього суду Олег Хрипун. Вищий господарський суд України, ви знаєте, що ми доклали дуже багато зусиль до контролю за виборами у вищих судах. І не скрізь це було просто в вищому адміністративному суді. Ми в буквальному сенсі були заблоковані державною охороною. А в інших судах у нас були серйозні суперечки з самими суддями. Але вищий господарський суд був першим, який подав приклад, який відмовився обрати звільненого законом голову Віктора Татькова і обрав новим головою нового суддю Богдана Львова. Адміністративний суд, адміністративні суди Києва, Окружний адміністративний суд Києва, був головою до звільнення законом, був звільнений законом і знову обраний Павло Вовк. Київський апеляційний адміністративний суд. Головою був Мєзінцев Євген. Обраний суддями Горяєнов Андрій. Вищий адміністративний суд України. Головою був Ігор Тенкіжев, за нашими даними, він втік з України. На жаль, вибори нового судді, нового голови цього суду відбувалися в непрозорій атмосфері. І саме там ми, активісти, правники, правозахисники, представники самооборони і були заблоковані Державною службою охорони. Це було в минулої п'ятниці. Ми з цим не погодилися. І вибори нового голови суду були перенесені на невизначену дату. Причому ця дата далі перебуває в режимі секретності. Я хочу ще раз звернутися до суддів Вищого адміністративного суду України. Це суд головний в Україні, який вирішує права громадянина у стосунках з державою, будь ласка. Поводьте себе як судді, поводьте себе гідно. Не дозволяйте далі приходити тим людям, які вас нагинали. Припиніть бути кріпаками, робіть вибори прозоро, обирайте гідних кандидатів, які будуть і вам, і громадськості слугувати як достойні представники цього вищого адміністративного суду. Повернення людей Януковича ми туди не допустимо, так як ми це зробили в інших вищих судах. По місцевих судах Києва. Деснянський районний суд, головою був Володимир Лобанов. Законом був звільнений і судді наново обрали його головою цього суду. Дніпровський районний суд. Головою був Володимир Хімич, Та сама історія. Закон його звільнив, судді наново обрали його головою суду. Оболонський суд. Головою суду була Ірина Мамонтова, Став Владислав Дев'ятко в результаті виборів. Печерський районний суд головою була Інна Отриш. Ви знаєте, що вона втекла до Криму. Новим головою обрана Світлана Смик. Подільський районний суд головою була Галина Супрун. Була звільнена законом. Судді наново обрали собі Василя Бородія. Святожинський районний суд. Головою, що був звільнений законом, був Михайло Біда. Судді обрали Анатолія Єсельського головою суду. Соломінський районний суд. Головою був Валерій Побережний. Був звільнений законом. Новим головою судді обрали Людмилу Шереметєву. Голосійський районний суд. Головою була і була звільнена законом Олена Парвушина. Її ж. Судді обрали новим керівником. Дарницький районний суд. Та сама історія. До звільнення законом головою був Сергій Пойда, його ж суддя обрали своїм новим головою на начебто відкритих виборах. В Шевченківському районному суді вибори не відбулися ще. І останній суд, який є в Києві, це апеляційний суд міста Києва. До звільнення законом головою був Антон Черношенко його ж судді обрали головою цього суду. Про що свідчить обрання суддями тих самих голів, яких звільнив закон про початок очищення судів? Перше, на мій погляд, це величезний сигнал суспільству, що проблема не тільки в головах. Так, це були люди, які нагінали, які були вузловими центрами системи неправосуддя, але неправосуддя проникло так глибоко, що навіть коли Україна дала суддям шанс самоочиститися, шанс е, самим обрати собі голів, е, вони починають обирати тих самих сутенерів. І мені погляди, ми будемо це обговорювати з громадськістю. Це величезний. Аргумент за те, щоб були повністю очищені суди, щоб була проведена якомога глибша люстрація, коли не тільки люди, що займали керівні посади, але й судді без посад, були піддані серйозній перевірці, чи вони відповідають високому званню Української судді. Якщо вони не здатні самі очиститися, значить суспільство має очистити від них суди провести туди нових людей, які справді зможуть бути суддями, а не кріпаками, повіями, і залежними від долару і власних керівників судів. Третє. Про що хотів сказати, весь цей процес, що відбувається в Україні, процес очищення судів, на 99% робиться без допомоги, а в багатьох випадках і тоді нинішньої правлячої коаліції, як ви знаєте, закон про початок очищення судів був прийнятий після чотирьох величезних мітингів під парламентом в прямому сенсі цього слова з дуже ж дуже великим протискуванням, в тому числі за допомогою вулиці, як я сказав, вищому адміністративному суді намагання проконтролювати вибори зустріло пряму про дію з боку управління державної охорони про недопустимість, чого ми пояснили голові цієї служби Валерію Гелетею. Ми не приходимо в суди ламати вікна, ми не приходимо в суди ставити своїх людей. Я, чесно кажучи, взагалі нікого з нинішніх нових керівників судів не знав. Ми приходимо забезпечити дві речі: вибори. Голів мають бути прозорими. Про це має знати громадський журналисти. Істи, заздалегідь. І друге, люди, які були на керівних посадах в судах Януковича, не можуть повертатися в нові українські суди. Ми це пояснювали не одному такому кандидату. Окрім букви закону, існує дух закону, існує врешті-решт суддівська етика. Ми не розуміємо, як люди, які стояли на чолі системи неправосуддя, зараз можуть претендувати на звання голови того чи іншого суду. Єдиний серйозний епізод, коли влада себе проявила, не допустити повернення старих людей це Одеса, де ми справді відчували як мінімум підтримку з боку влади для того, щоб ці псевдозбори псевдогромадськості імені Сергія Ківалова не відбулися. В усіх інших випадках, як я вже сказав, правляча коаліція або не допомагає людям, або відверто заважає їм очищувати суди. І це величезний сигнал, що очищення судів далі має відбуватися силами людей. Нам не можна покладатися на парламент чи на Уряд взагалі на можновладців зробити українські суди чистими можуть тільки самі громадяни, в тому числі правозахисна адвокатська спільнота. Ми покладаємо великі зусилля на те, що в суботу адвокати зможуть нарешті очистити свою спільноту. В суботу в Одесі пройде з'їзд адвокатів, і страшенно важливо, щоб. Адвокати, нарешті, змогли собі обрати гідних представників, в тому числі у Вищу раду юстиції, і вищу кваліфікаційну комісію суддів, право на що їм надає закон. І другий висновок. Я думаю, що ми всі маємо розуміти, що очищення судів неможливо без очищення всіх органів влади, всієї державної машини. Якщо жулики допомагають один одному зберегтися, то значить завдання нас вичистити їх скрізь: вичистити з судів, вичистити з прокуратури, вичистити зі спецслужби, яка показала свою неефективність в ці кризові дні, і вичистити безумовно з органів центральної і місцевої влади, де їх дуже, -дуже багато. Я з кожним днем. Роботи в цьому суспільному люстраційному русі взагалі розумію, що треба люструвати не тільки людей і не тільки правила, а мені здається, що нам треба люструвати самі органи влади. Я все більше дохожу до думки, що потрібно наново засновувати прокуратуру. Потрібно наново засновувати спецслужбу. Потрібно наново засновувати міліцію. Це буде набагато ефективніше набрати нові органи з нових людей, ніж намагатися вилікувати оці. Вони просто настільки хворі, я би не сказав настільки гнилі, що там вже нічого зробити неможливо. Принаймні правоохоронних органів багатьох судів це стосується точно і результатів виборів це підтверджують. І останнє, що я хотів сказати, продовжуючи тему боротьби за нормальні надзорні органи в судах, продовжуючи тему, що Саме громадяни мають очистити свою державу і не треба ні на кого розраховувати. Це ніхто за нас не зробить. І продовжуючи тему, що правляча коаліція по суті саботує ілюстрацію, я хотів би зробити офіційне звернення до парламентської більшості, до уряду, до ВО президента. Припиніть ганьбу і заберіть Сергія Ківалова з посади голови парламентського комітету з правосуддя. Саме його перебування на цій посаді на третій місяць після майдану є просто плювком в це слово правосуддя. Його на цей комітет обрала більшість Віктора Януковича. Ви давно сформували в парламенті нову більшість. Точніше, її сформували навіть не ви, а революція допомогла вам її зробити. Будь ласка, проголосуйте одним рішенням: заберіть цю людину з посади голови парламентського комітету з правосуддя, яка не просто продовжує ганьбити це місце, але ще й активно бореться за те, щоб зберегти цю систему неправосуддя, що він збудував, і поставте туди. Представника правлячої коаліції, який реально буде займатися очищенням судів, Ківалов має піти геть. Це дуже проста і ясна вимога, яку мені здається нікому, окрім нинішнього парламенту в Україні вже не треба пояснювати. Ця людина є символом. Маніпуляції. Ця людина є символом фальсифікації, і як я сказав, ця людина є одним з ключових архітекторів нинішньої системи неправосуддя. Мабуть, це все, що я хотів сказати і про що хотів розповісти. Вибачте, якщо довго, якщо є запитання, то буду радий. Дуже дякуємо, то ми перейдемо до раунду запитань. Шановні журналісти, є запитання? Максим Наливайко, Укрінформ. Е, колись йшла мова про люстрацію в медіа журналістів. Чи це питання досі обговорюється? Воно актуальне, але чи обговорюється вона? Я з першого дня був противником очищення люстрації будь-яких органів, окрім державних лікарі, вчителі, журналісти, адвокати це ваше завдання. Шляхом саморегулювання, очиститися від тих людей, які дискредитують ваші професії, вчатися в те, хто має право займатися журналістом. Це мають робити самі журналісти і це мають регулювати глядачі, читачі і слухачі, відмовляючи в своїй увазі довірі тим журналістам, які не є журналістами, не є професіоналами. а... Були і залишаються маніпуляторами. Але держава не має втручатися в роботу журналістів, не має визначати, хто має право бути журналістом, хто не має, бо це може призвести до зловживань. дякую Чи є ще запитання? Радіо Свобода Богдана Костюк єгоре все ж таки повертаюся до проблеми теж відповіднення. Нових старих кадрів не тільки в Києві на посади голів районних держадміністрацій. Та сама історія в Житомирі, в переяслав Хмельницькому в багатьох інших містах. Що робити, і як громада має зорганізувати свої дії разом з медіа? Дякую. Думаю, що ті успішні вибори в судах, де до Очолювання суддів прийшли нормальні звичайні суди, судді без жахливої біографії, вони показують дорогу всім іншим. Об'єднуватися і брати владу в свої руки. Насправді, як на мене, майдан був про те, що владою є громадяни, а посудовці мають стати найманими менеджерами. Я для себе е, дав. Обіцянку і намагаюся її виконувати, ніколи більше не називати президента, міністрів, депутатів, будь-кого з посадовців владою. Вони не є владою, владою є ми. Інша справа, що ми руками звикли цю владу віддавати з будь будь-яких зобов'язань і миритися з тим, що цією владою зловживають її. І... Як завгодно використовують насамперед проти нас, але цьому треба покласти край. В кожному районі є активні люди. В більшості районів є хороші медіа. В багатьох районах є самооборона. Об'єднуйтеся, приходьте до будь-якого посадовця, який зловживає владою, яка належить нам, і виганяйте його. Зараз немає іншого шляху. Я не закликаю до анархії. Я закликаю до того, що влада в Україні має перейти до громадянам. Громадяни мають сформулювати чіткі вимоги і чіткі завдання своїм посадовцям, і забезпечити, що ці завдання втілюються, якщо треба, разом з посадовцями. Дуже здоровий процес почався, як не дивно, в міністерстві внутрішніх справ. Ви знаєте, що Арсен Аваков Місяць тому звернувся до ілюстраційного комітету з проханням допомогти організувати по-новому процес кадрових призначень обласних керівників міліції, бо він отримав величезну хвилю критики щодо призначення, що він зробив. І тоді ми домовилися, що в усіх областях буде по-новому проведений кадровий конкурс з підбору кожного керівника обласного управління міліції. Ці конкурси пройшли в семи областях, і скрізь це пройшло по-справжньому. Скрізь висувалися кандидати, які відповідали вимогам від будь-яких організацій чи шляхом самовисування. Скрізь ці прізвища були оприлюднені до призначення, навіть ще до обговорення кадрової комісії МВС. Скрізь громадськість мала можливість висловити свою думку, хто є прийнятним, хто є неприйнятним. І в абсолютно. Більшості випадків ці думки збіглися з кадровою позицією кадрової комісії МВС. Я думаю, що це модель, яка є правильною для всієї країни. Якщо посадовець не влаштовує громаду, перше, треба чітко ставити вимогу про вигнання посадовців. Її дуже легко зараз поставити, ніхто їх захищати не буде, але одночасно ставити вимогу, а… Що має робити нова людина на її місці, які критерії до цієї людини, і які завдання для цієї людини? Ми не маємо бути коліївщиною, яка там всіх геть палити, виганяти. Це ні до чого доброго не призведе. Я думаю, вся Україна це дуже добре розуміє. Але ми маємо бути вимогливими козаками, які чітко знають, що вимагати від своїх виборних гетьманів. І це та модель, яка зараз особливо на місцях, єдина, яка може працювати. Дякую. Наступне питання. Кондратенко, Олександр, незалежний експерт, скажіть, будь ласка, таке питання. Ми, я представляю групу експертів, які займаються протидією корупції в фармгалузі і в охороні здоров'я. Зараз є така інформація, що керівник Держлікслужби нібито вже на виході з цієї посади вже його прем'єр-міністр навіть просив, і такий інше він там обіцяв заяву написати. Нібито вже перемога, але в нас є інформація про наступні кандидатури, які пропонуються на заміну пану Соловйову. То у нас, скажімо, скромно, волосся стає дибки, тому що це, мабуть, ще гірший варіант, чим був до цього. Що робити в такому випадку? Що ви порадите? Брати відповідальність і щодо підбору наступних кандидатів. Я думаю, що громадськість, яка складається з пацієнтів, з лікарів, з адептів громадського здоров'я, має сама розробити вимоги. Громадські вимоги до представника цієї служби вже зараз висунуто їх, зібрати конкурс резюме людей, які відповідають цим вимогам, і вимагати, щоб міністерство і уряд вибрали з цих претендентів. Я не думаю, що громадськість має сама призначати того чи іншого посадовця. Це добре робити на виборах з. Членами місцевих рад, членами парламента. Я за те, щоб почали обиратися керівники прокуратури і керівники міліцій, але голову Держлікслужби, очевидно, мають призначати професійні органи. Але вимоги до претендентів і коло претендентів може окреслюватися і має окреслюватися в нинішніх умовах громадськості. Не чекайте, а беріть ініціативу в свої руки. Фактично, студентська координаційна рада, організатори студентського страйку. Але цю модель в перші дні після революції для мене вона стала величезним уроком. Це молоде покоління виявилося набагато далекогляднішим. Пам'ятаєте, що вони зробили після 20-го? Вони захопили міністерство освіти, зібрали там конференцію студентських організацій. Визначили трьох кандидатів на посаду міністра освіти з вимогами, що ці кандидати мають зробити, якщо будуть призначені. І перший же ж кандидат зараз працює міністром освіти і втілює ці вимоги. Треба вчитися у студентів. Дякую. Чи є ще питання в аудиторії? Ви кажете, що треба виганяти чиновників, які зловживають владу. У мене очима стоїть картина, як Банюк з криками: пише заяву Москалюка, виганяє Пентелімонова. В якому, як їх треба виганяти цих чиновників? Таким чином? Я думаю, що майдан навчив нас, як треба розбиратися з посадовцями, що зловживають владою. Починати треба з мирних звернень. До компетентних органів. Ця людина не відповідає посаді. З таких з таких причин, будь ласка, звільніть її. Якщо звернення не почути, треба продовжувати мирними мітингами, показуючи, що велика кількість людей підтримує ці звернення, і справді вся громада вимагає вигнання такого посадовця. Якщо вже мирні мітинги не допомагають, треба заходити в кабінет і виводити. Але саме в такій послідовності страшенно важливо, щоби. Народовладдя не перетворилося в охлократію, коли кожен з груп незадоволених рішенням того чи іншого посолця наймає собі там по 50 людей і вони намагаються всіх викинути з кабінету. Але повторюся, майдан є прекрасним прикладом того, як відрізнити волю людей. Від найманців, яких звозять навіть в такі самі намети, на такі самі мітинги зі схожими гаслами. Тому там, де громада справді об'єднана недовірою до посадовця, там, де вона чітко розуміє, чому його треба вигнати, і з якими критеріями треба підібрати нову людину, там вона повністю легітимна в своїх діях. Дякуємо. І ще питання? Nemá? Ďakujem vám za uvahu. Dobre, ďakujem vám za váš čas.